Знищують цілі на відстані 160 кілометрів. Мають GPS-наведення, можуть бути випущені з наземних артилерійських комплексів та систем, наприклад, «Хаймерс». Все це про бомби GLSDB дальнього радіусу дії виробництва компанії «Боїнг». Але доведеться почекати. Сполучені Штати затримують поставки цих боєприпасів. Перші розмови про їх постачання в Україну були ще восени 2022 року. Тоді, за розрахунками експертів, Київ мав отримати ракети навесні 2023-го. Цього жовтня Сполучені Штати заявили, що знаходяться на шляху поставки боєприпасів в Україну, але зараз, згідно інформації видання Reuters, постачання знову відкладається. Бо тільки наприкінці грудня бомби мають доставити до США, після цього їх кілька місяців випробовуватимуть і лише потім відправлять в Україну. Тим часом міністр оборони Німеччини заявив, що світу варто бути готовим до війни у Європі. На його думку, військовий конфлікт може виникнути через кризу на Близькому Сході. Нагадаємо, після вторгнення Росії в Україну уряд Німеччини створив спеціальний фонд у 100 мільярдів євро для модернізації Бундесверу. Але ж на сьогодні Німеччина не готова до війни. За приблизними підрахунками, для цього країні треба ще приблизно 15 років. От що каже з цього приводу Борис Пісторіус. Все, що було зіпсовано за 30 років, вибачте, і занепало, неможливо надолужити за 19 місяців. Але до кінця цього десятиліття Німеччина опиниться в зовсім іншому становищі. Тим часом Україна поволі сама починає розбудовувати власні військово-промислові комплекси, щоб бути менш залежною. Так, у 2024 році заплановано збільшити у кілька разів виробництво ракет, боєприпасів, озброєння та військової техніки. Найбільше уваги приділятиметься виробництву засобів протиповітряної оборони. Йдеться про виготовлення ракет для ППО дальністю у 100 кілометрів на зразок ЗРК «Корал». Про це розповів заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Він додав, що у затвердженому бюджеті на наступний рік на закупівлю ракет і боєприпасів передбачено близько 175 мільярдів гривень.